Конкурсну частину проєкту розділили на кілька модулів із різними завданнями. Марія Щербань взяла участь у двох із них. В результаті – третє місце за знання IT-технологій, а в модулі, пов'язаному з робототехнікою та інженерією, дівчина здобула перемогу. За умовами конкурсу учасники змагань отримали завдання створити 3D-модель робота, який допомагає медпрацівникам у ситуації з коронавірусом. Розробити проєкт було необхідно за добу. Марії на це знадобилось 12 годин. Спочатку це була розробка ідеї, на це пішло години 4, бо в мене було дуже багато ідей, і вони всі були дуже різноманітні. І вони були дуже складні для виконання. Тому я прийшла до теми робота-дезінфектора і намагалася у LEGO Digital Designer створити його 3D-модель. Завдяки цим кінцівкам умовним він може вбирати в себе дезінфектор, а потім навпаки його виприскувати на лікаря. У нього є доступ до бази даних, і якщо йому потрапляє сигнал про те, що треба поїхати дезінфікувати кімнату, він виїжджає з своєї кімнати точки старту і їде дезінфікує кімнату. Робот працює в парі з іншим роботом. Після дезінфекції кімнати вони дезінфікують один одного. Аби в умовах конкурсу максимально швидко розробити алгоритм дій та запропонувати журі цікаву ідею, знадобились знання предметів, які у навчальному процесі захоплюють її найбільше, каже Марія. Мені потрібно було протягом 11 років навчатися у моїй 107-й гімназії, вчити математику і українську мову, щоб структурувати думки правильно. У нас презентація була лише 3 хвилини, і в мене перше відео вийшло на 6 хвилин, бо я детально пояснювала, прийшлося дуже максимально скорочувати, для того, щоб за 3 хвилини можна викласти було основну ідею. За словами наставника Марії, директора благодійного фонду «Імпульс.UA» Миколи Колодяжного, її перемога на конкурсі є цілком закономірною. Дівчина вже має багато нагород за відмінні знання в технічних дисциплінах. Вона є надзвичайно такою працьовитою, надзвичайно цілеспрямованою дівчиною, яка себе активно реалізовує в багатьох напрямках. Я знаю, що вона є переможницею вже багатьох технічних олімпіад, шкільних і на обласному рівні, в тому числі, із інформатики, із креслення. Ось, окрім того, вона успішно і активно вивчала і продовжує вивчати англійську мову. Ось, і намагається себе реалізовувати також і у громадській діяльності, у волонтерських активностях. Форум STEM is FEM стартував у Києві ще до початку карантину і завершився вже наприкінці квітня. За його умовами, всі переможці за рахунок організаторів мають змогу поїхати на профільний міжнародний форум в одну з європейських країн. Але станеться це після повного зняття карантину. А поки Марія продовжує дистанційне навчання і ретельно готується до зовнішнього незалежного оцінювання. Це, скоріше за все, буде сфера, пов'язана з IT-технологіями, тобто це або робототехніка, або програмування. Я піду 100% в технічну спеціальність, оскільки обрала 3 ЗНО, і одне з них є математика, тобто з тих ЗНО по математиці я не зможу піти у мовний вуз. Тож, це буде технічна спеціальність, але ще детально я не продумувала. Я вирішила, що спочатку здам ЗНО, подивлюся на свої результати, і потім вже з цього буду вибирати всі мої можливі варіанти. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.